Напередодні 150-ї річниці з дня заснування товариства «Руська бесіда» у приміщенні ОДА відбулась презентація книги автора Володимира Михайловського «Просвіта. На Буковині. Історія і сучасність». Більше подробиць далі. Автор книги Володимир Михайловський відійшов у вічність 5 років тому. Працював він над книгою немалий проміжок часу. Людмила Черняк, яка є редактором книги, розповідає, що у ній зібрано статті різних авторів, які відображали історію Буковини. Але більшість статей належить саме автору самої книги. Ця книга – це про зародження просвітянського руху на Буковині, про створення першого культурно-просвітянського товариства «Руська бесіда». Це найперші початки просвітянської роботи на Буковині і до наших днів. Це дуже велика книга, в ній багато імен, славних імен буковинців, які працювали на благо буковинського люду. Михайловський належить до тих таких працівників на, скажімо, на нарисово-публіцистичній ниві Буковини, який найбільший вклад зробив саме в цю галузь. Тому, якщо без цих його публікацій, які були свого часу друкувалися на сторінках газети «Буковина», без цих публікацій ця книжка була б, звичайно, не такого високого змісту і не такого високого духовного звучання. Брат автора книги Орест Михайловський розповідає, що Володимир писав ще зі школи. І одразу було зрозуміло, що журналістика та написання книг – це його покликання. І під час або після написання книг він завжди радився та читав свої творіння. Завжди читав мені, розказував, може, якісь там підказки. Я, як художник, міг там сказати пару слів з оформлення книжки. Взагалі, у нас не було такого, що там… Завжди він радився зі мною, завжди. А то, що він писав, по-моєму, я ні одного його ні твору, ні його замітки в газеті, ні книжки, такого не було, щоб мені не подобалось. Багато книжок він написав, і хочу сказати, що це найвидатніший журналіст на Буковині. Ми його шануємо, він був просвітянином, членом нашої правління і ради просвіти. Ірина Пригор, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».